Еко-відпочинок – новий тренд, який приваблює все більше людей. На Чернігівщині також є місце, в якому організовують такий вид відпочинку. Екскурсію нам проводить Марія, співзасновниця екоферми. Сідаємо в модний електрокар і вирушаємо. Перша зупинка – ягідні поля. Загалом у господарстві вирощують 4 сорти ягід. Сезон кожної плавно перетікає в наступну. Перша починає полуниця, це як повезе з погодою, насправді. Вона має початися на початку червня, але в цьому році все не як у людей. Вона почалась пізніше, вона почалась в кінці червня. І починається з полуниці, вона триває, має тривати 2-3 тижні, але вона тривала майже 4-5 тижнів. Потім вона м'яко переходить в сезон смородини. Смородина триває близько тижня-двох, вона достатньо швидко спіє. І потім смородина перетікає в лохину, і лохина – в ожину. І типу, ми маємо такий розтягнутий сезон ягід, такий ягідний мікс. Зараз на фермі завершується сезон лохини та розпочинається дозрівання ожини. Вона і закриває пору ягід. Знову всідаємося в електрокар. Наступна зупинка – пасіка. У нас є пасіка, вона невелика. Але достатньо якісний мед, все натуральне, бо нам дуже пощастило, бо у нас тут є велика плантація акації, це перший мед. Потім у нас дуже багато культур, такі як полуниця, вона квітне. У нас навіть полуничний мед тому році був класний. Потім соняшник, гречка, лугові трави, типу повний мікс для пчіл. Та не лише медом тут лікують відвідувачів. Просто на пасіці встановлений рекреаційний будиночок. Ми поставили для туристів, і ми це дуже любимо, апідомік. Це спеціальне приміщення, де туристи, люди, ми можемо отримати пчелину терапію. Це коли ти заходиш туди, відпочиваєш і слухаєш такий гул пчіл. І він насправді дуже лікувальний тим, що він класно впливає на нервову систему, і ти автоматично дуже класно розслабляєшся і зможеш швидко відпочити. Також тут є будиночки в автентичному стилі. Ми їх трішки зробили реновацію і відновили, але залишили ось таку українську автентичність. Вони мазані, з піччю, там можна переночувати. В одному з будиночків взагалі є соломений пол. Соломи просто наклали, дуже класний запах виходить. І там залишили речі побуту. Еко-відпочинок – чудова можливість відволіктися від міського шуму та ритму. Тож знаходьте еко, яке буде вам до вподоби, та відпочиньте.